Зараз дійшли саме до того, що і в мене ось виникло таке питання, чи не був здивований пан Зеленський таким рішенням Конституційного суду, адже екстрено зібрали РНБО, і ми бачимо заяву пана Кулеби, який також, ну, здається, що трошки так, знаєте, як загубився і не знав, що відповісти журналістам. Хочеться почути вашу думку з цього приводу. Ну, яка моя думка? Розумієте, не треба, щоб зараз Зеленський лив крокодилячі сльози, тому що є дуже цікавий момент, я хочу його нагадати. Бо це скидається на достатньо дешево організовану виставу, як так він теж. Дуже все просто. Хто курує судову систему в офісі президента? Людина на прізвище Смірнов. Він є близьким до Портнова, зрадника Януковича. До речі, один з зрадників міністра Захарченка, який працював за часів Януковича Татаров, сьогодні інший заступник голови офісу президента, який казав, що майданівці за місце де побили у 2014 році. Отже, люди пов'язані там з Януковичем або з іншими людьми, близькими до Януковича, сьогодні в офісі президента працюють і курують правоохоронну і судову систему. Далі. Згадаємо, як минулого року Конституційний суд, як зайчики буквально, підтвердив законність рішення указу президента про розпуск Верховної Ради, хоча саме законності, за твердженням більшості юристів, там не було. І зараз фактично після того, як Зеленський у своєму так званому опитуванні ставив питання, чи ви згодні взагалі ледь не позитиве за велику корупцію, то він зараз знищив за буквально за кілька днів після того, при ньому була знищена, і я впевнений, що з відома Офісу президента була знищена НАЗК і електронні декларації основи. Пане Володимире, але якщо говорити, пане Володимире, якщо говорити з приводу суддів Конституційного суду, то там є і такі люди, які працювали за часів Порошенка, і саме їх називають людьми Порошенка. Як ви це прокоментуєте? Ну, я вам можу сказати, що Конституційний суд формується на 10 років, і переважна більшість була сформована з нинішнього складу Конституційного суду не за часів Порошенка. І тут якраз той, хто був призначений за часів Порошенка в 2018 році, а саме Сергій Головатий, голосував проти, і він виклав свою окрему думку незгодно з рішенням Конституційного суду. Так що тут якраз цей аргумент абсолютно не працює, і спрацювати він уже перекласти хоч не те на Порошенка, точно нікого не вийде, тому що точно, що ті самі судді в тому самому складі вони ухвалювали дуже сумнівне рішення щодо підтримки дострокових парламентських виборів, до яких не було жодної основи. Але я зараз знову ж таки нагадаю, хто подав це подання, зробив подання до Конституційного суду. Це депутати фракції ОПЗЖ, Опоблока, і фракції «За майбутнє», яку організовує права рука бізнесмена і олігарха Ігоря Коломойського. І тепер, коли ми опинилися в ситуації, що це б'є фактично по нашій євроінтеграції, зокрема по безвізовому режиму, тепер це не тільки один із наслідків, інший наслідок, найголовніший, що тепер жоден мер, жоден голова райради, жоден голова обласної ради не зможе вступити на посаду через те, що він має пройти спецперевірку, а спецперевірка Конституційним судом скасована, і механізму немає, а за законом зобов'язані проводити спецперевірку. Тобто, фактично, результати виборів, які були провальними для «Слуг народу», сьогодні заблоковані цим рішенням Конституційного суду. Ось, дивіться, це було насправді це вийде. Почули вас, пане Володимире. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Володимир Ар'єв, народний депутат України, був з нами телефоном.